Друзі, вітання від команди Київ Defenders. Сьогодні ми в прифронтовому місті Константинівка. Сьогодні ми передаємо цей чудовий позашляховик, який було здобуто нашою командою завдяки Сергію Іванчуку. Ми передаємо хлопцям з 5-ї окремої штурмової бригади. Він, цей автомобіль, необхідний хлопцям для виконання бойових задач, для вивезення поранених. Тому, друзі, прошу не забувати долучатися до наших зборів на автомобілі. І тепер даємо слово хлопцям. Командир перший. Доброго дня. Дуже дякуємо за цей чудовий автомобіль, який поможе нам наближати нашу допомогу. Дякуємо Сергію Іванчуку, компанії Київ Defenders. Ну і всім, хто долучився до цієї кампанії. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Подяка Сергію Іванчуку. Це мій хрещений. Щиро тобі дякую, синок. Допомагай хлопцям з ЗСУ. Велика дякую.